Сьогодні це площа Героїв Майдану. У її центрі на постаменті майорить червоно-чорний стяг. А нижче знаходиться пам'ятна дошка загиблим на Євромайдані. А у 2013 році це була площа Кірова. Замість прапора стояв пам'ятник комуністу Кірову. А під ним збирались перші активісти Євромайдану. У тоді ще Кіровограді. Сьогодні ми вирішили поспілкуватись з ними і розповісти вам, як змінилось життя активних учасників Євромайдану через 9 років. Тож, пане Андрію, дуже приємно, що ви з нами. Розкажіть, будь ласка, як починався для вас Євромайдан? Коли Україну повернули на вектор російський, коли не підписали угоду про асоціацію, то відповідно ми в нас я по-іншому не міг вчинити, як вийти разом із своїми вже містянами, своїми друзями, побратимами. Ми вийшли на свої площі відстоювати європейський вибір України. Із негативної сторони мені запам'яталося, звичайно, поховання нашого героя Небесної Сотні Віктора Івановича Чміленка. А інша сторона, коли мене от надихнуло ще більше, це коли на площі зібралося декілька тисяч людей, і ми ходили вулицями міста. Тоді зима була, снігу, морози, і ми ходили ходою по місту, закликали людей підійматися, тому що ми розуміли, що Євромайдан має обов'язково перемогти. Ми мали перемагати, тому що розуміли, що кожен, хто виходив, він буде владою переслідуваний і закинутий за грати, як це робилося наших же ж активістів, які виходили. Тому ми розуміли, що в нас іншого шляху немає, як нам треба обов'язково перемагати злочинний режим Януковича. Перемога Євромайдану, перемога в серцях людей була, тож 9 років пройшло. Чим займались далі? Ми далі продовжили свою громадянську позицію проявляти, займалися громадськими справами, займаємося і зараз. Тоді відразу Євромайдан, штаб почав допомагати. Частина самооборони пішла в тероборону, а штаб, який був у нас, ми почали займатися волонтерством. Ми активно допомагали, бо тоді взагалі не було... В країні стан військових був взагалі у поганому стані, тому ми шукали і за кордонами, і в нас в Україні, і амуніцію, і продукти. Тобто ми весь час займалися волонтерством. Тобто частина людей, тих, що були, і до цього часу займається. Ну, я інколи вже там точково, але допомагаю і далі. Антикорупційною діяльністю ми займалися, тому що одна з вимог Євромайдану була це боротьба з корупцією. Ми розуміли і були готові, мабуть, до внутрішньої не війни, а боротьби. Тому що ми розуміли, що Янукович і його режим – це не була одна особа. Це було багато людей на всіх рівнях, які потрібно було демократичним чином, виборами, з влади прибирати. Але ми не очікували і, звичайно, ми не були готові до того, щоб розпочнеться війна. Відповідно, це було для всіх нас, для не тільки вже Євромайданів, для всієї України, можна таким несподіванкою, що доведеться воювати з тими, хто от сусід по паркану. Але, як показала вже історія, що саме розстріл Небесної Сотні то був вже стартом того, що Росія почала вбивати українців. Пані Біто, дуже приємно. Так. Давайте трохи заглиблимося і розкажіть, як для вас починалась наша українська революція гідності. Сам перший дзвіночок, сам перший вечір революції застав мене в Національній опері. Це був захід при приуроченні річниці Голодомору. І саме в той вечір я отримала повідомлення смс від Мустафи Наїма про те, що збираємося з парасольками і гарячою там чаєм, кавою, термосами на Майдані. Ну, відповідно, я була зі своїми друзями. Зібралося насправді досить багато людей. Це було неочікувано для політиків, зокрема, пізніше підійшов Юрій Луценко, підійшов Віталій Кличко. Вони почали вмовляти там, розійтися громаду, що, можливо, ми спробуємо якимсь іншим шляхом вирішити це питання. Але ті, хто були присутні на Майдані, вже були
плакатами і говорили: ми є, ми Європа, ми маємо відстояти наші права. І в принципі, всього все почалося. Звичайно, що ми тоді не очікували, що це буде настільки довготривалий процес. Ми всі не очікували на те, що дійсно ми матимемо стільки трагедій і що втратимо стількох людей на Майдані. На жаль, ми навіть не могли передбачати те, що... Ну, ми могли передбачати, але не хотілося в це дуже вірити, що справді в тому був і російський слід, і що після того ми матимемо початок такої страшної війни в Україні. Був такий один із найпереломніших моментів під час Майдану, під час наших таких... Це був вихідний, це була, здається, неділя. І... Справді, це був такий прилом, коли вже протестуючі, напевне, втомилися бути мирними, коли протестуючі втомилися чекати, хто буде наступний, кого, ну, хто зникне, да, кого катують, кого розстріляють, кого арештують. Тобто, розумієте, це, ну, дійсно був такий накал і фактично, ну, це перша така революція, коли українці серйозно зазнали, ну, такого фізичного насилля зі сторони влади, да? Коли зазнали серйозної загрози. І напевне, тут була така, ну, такий переломний момент, який досить, ну, вкарбувався в пам'яті. 9 років, Євромайдан. Що в вашому житті змінилося, де ви зараз знаходитесь? Ну, ви згадали, що для Майдану я мала честь працювати в Кіровоградській обласній, на той час, ну, співана і зараз, Кіровоградська обласна державна адміністрація. Справді, це для багатьох нас був новий досвід, тому що ні в академіях, ні попередньо ми не мали досвіду працювати в умовах військових дій, коли ми мали внутрішньо переселених осіб, коли, ну, фактично кожен день це був викликом, особливо в той час, коли державна казна була абсолютно порожня. І перші місяці, ну, коли приїжджали до нас біженці, ми не мали ще бюджету, ми не мали державних коштів, і тоді дійсно, ну, місцева громада активізувалася, допомагала нашим внутрішньо переміщеним. Я зараз знаходжуся в Норвегії. І я є безпосереднім, ну, безпосередньо в оргкомітеті нашої української громади в Норвегії. Ми перед повномасштабним вторгненням Росії ми займалися, ну, зокрема, я проводила виставку дитячих дітей, батьки яких загинули або були перебували в полоні, або зникли безвісти, це, з якою я мандрувала по Норвегії. Це і Тронхейм, і Берген, і Осло, і в інших регіонах Норвегії. Ми розповідали про війну. Дуже багато іноземних громад підтримують Україну, ну, українську громаду в Норвегії, доєднуються до наших заходів. Багато ЗМІ, багато соціальних медіа з інших країн, інших громад висвітлюють, ну, ті події і висвітлюють наші заходи. Крім того, українська громада досить серйозно розгорнула волонтерську діяльність. Чи ви розуміли, що це може призвести до ще другого такого російського нападу, як зараз? Росія досить серйозно заглибилася у наші спецслужби. На той час громадянин Росії фактично очолював Міністерство Збройних Сил України, так? І інформацію, які відкривали військові, обговорювали, ну, скажімо так, українські політики, це вже був такий, знаєте, досить серйозний дзвін, досить серйозна інформація про те, що Україна перебуває перед початком, ну, вірніше, ну,
А серйозна загроза стоїть перед Україною. Тому, коли відбувався Майдан, коли була Революція Гідності, справді, в таких закритих колах говорилося про те, що готується напад на Україну зі сторони Росії. Євромайдан для мене почався по дорозі у Литву, у Вільнюс. Я тоді їхав з митцями, з активістами, журналістами для того, щоб підтримати власне підписання у Вільнюсі тоді угоди про асоціацію. Ми хотіли закликати і нашу владу не відмовлятися від підписання, і власне Євросоюз якось підтримати Україну в цій справі. Тобто, фактично, це був один із перших Євромайданів у Європі, який почався ще до того, як Євромайдан зрозумів, що це таке, що треба протестувати проти непідписання цієї угоди. Коли я вже повертався вже тоді, коли було зрозуміло, що Україна не підписує, і це вже були акції протесту, я приїхав до Києва і там на деякий час залишився. Яка подія от Революції Гідності вас найбільше вразила? Можливо, є якісь факти, які ви можете пригадати, такі, які заділи так душу найбільше? Ну, знаєте, зараз війна затьмарила більшість тих фактів, які були на Євромайдані, і навіть мої спогади. Але от щойно так копнув той період, і перший спогад, який в мене виник, це якийсь круглий стіл, яка намагалася організувати влада у Кропивницькому. Я тоді заїхав якраз з Києва до Кропивницького, бо там теж був Євромайдан, теж акції. І я вирішив піти і на цей офіційний захід влади. Це було до дня чи то Героїв Кру, чи то Соборності, один із цих днів. І там чиновники намагалися довести, що протестувати не треба. Ну, тобто, привід був один, а розмови були все про те саме, про Євромайдан, про Європу, про євроінтеграцію, про незалежність України в принципі, про УПА, про, ну, там про це було, власне, згадано. І нам доводили, що не потрібно протестувати, не потрібно, ну, не вартує воно людських життів. І саме, здається, в той день були перші смерті на Майдані. Тому в мене це закарбувалося тоді в пам'яті. І я тоді взяв слово, хоча мені не хотіли давати, але я вийшов до трибуни. І моя невеличка така коротка емоційна промова викликала шквал оплесків усіх присутніх у залі. Після перемоги я почав займатися, можливо, не продовжив, журналістською діяльністю, журналістськими розслідуваннями, антикорупційними, ну, власне, активізмом і просуванням проєвропейських реформ. Передусім у цій сфері, на місцевому рівні і на національному. А чи на той момент ви розуміли, що це не останній бій і що ми ще поборемось за незалежність? Чи ви розуміли, що Росія може напасти, як зараз? Ну, я розумів, що конфлікту з Росією не уникнути, але на той момент, ну, принаймні, коли починався Євромайдан, я не уявляв, що може бути, власне, відкрита війна в таких масштабах. Ви не вірили, да? От що Росія піде на повномасштабне вторгнення? Я не те, щоб не вірив. Я сподівався, що цього не буде.
Як починалась для вас Євромайдан, Революція Гідності? Розкажіть. Я слідкувала за тим, що ось почали збиратися студенти, молодь. Приходили якісь батьки поодинокі їх підтримувати. І от 30 листопада, коли відбулося побиття цих дітей, причому побиття дуже жорстке. Дякую тим журналістам, які тоді це все знімали і показали світу. Ну і ясно, що збурились у всіх містах, практично у всіх містах люди, яким було небайдуже. Почали ми тут виходити, це десь був початок грудня, було холодно, збиралися наші студенти із педуніверситету, двоє дівчаток тоді кинули клич, журналісти наші, Олена Шворак, ваша, до речі, колега, з Романом Крунічем, вони почали освітлювати це все, ми десь це ловили, бачили, почали підтягуватися на площу Героїв Майдана, тоді ще просто площа Кірова з тим довбнем Кіровим, який стояв над тією площею, з пальцем, який вказував нам на наше місце. І з кожним приходом, з кожним днем людей ставало більше. Більше, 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 більше. Незважаючи на холод, незважаючи на отаку погоду промозглу, іноді був і дощ, і снігом. Люди збиралися, обговорювали те, що їм болить, наболіле. І думали, що робити далі. 15 грудня я перший раз поїхала з нашими товаришами в Київ на той Майдан, на Хрещатик. А поїхали ми чому? Там були наші євромайданівці з Кропивницького. Була палатка кіровоградська тоді. Ну, як і кожне місто виставляло свою палатку. Я навіть пам'ятаю, де стояла та наша палатка, недалеко від поштамту, там на Хрещатику. І хлопці сказали, що непогано було б, якби зібрати провізію якусь, їжу для людей. У мене були знайомі люди, які працювали на центральному ринку. Я пішла туди, до м'ясників, і попросила їх. І от що цікаво, люди не розуміли, що відбувається. Вони до мене: «Таня, Таня, а що там? А от що ти думаєш з цього приводу? А що таке?» Я почала їм розповідати. І коли я розповідала, і вони сказали: «Все, клич, збираємо». І почали збирати ящиками сало, засолювали, печиво, чай, цукор. Ну, все те, що тоді почали, от як волонтери зараз на фронт збирають, так тоді збирали на Хрещатик. І от 15 грудня, це було третє віче, як зараз пам'ятаю, ми приїхали туди, там тоді пікардійська терція львівська, гурт пікардійська терція, вони співали тоді гімн України. Мене це так вразило, це до сих пір, я ось зараз вам розповідаю, у мене мурахи по шкірі біжать, тому що це, ну, непередаваємо було відчуття єдності, єднання з отими всіма людьми. Розкажіть, будь ласка, чому займались після перемоги? Після перемоги 2014 рік починається війна Росії з Україною, тому що, кажу, Росії з Україною, бо вони на нас напали. Починається війна, і я йду до людей, до дівчат, які організувалися і почали волонтерити. Тоді організували двоє дівчат громадське об'єднання «Серця матерів Кіровоградщини», тоді називались. Зараз називаємося «Серця матерів та ветеранів Кропивниччини», міста Кропивницького. І ми волонтерили з 14-го року, і волонтерю я до сих пір, тому що війна не припинилася, ми не можемо йти з цього поста, і ми допомагаємо, як можемо, армії, родинам загиблих, поранених, пропавших безвісти. Потім з 16-го року по 21-й я працювала в нашому 3-му полку, була завідуючою їдальні, потім ТВО в їдальні, налагоджувала харчування для хлопців. Ну, по відгукам була, налагодила. Я навіть не думала, що хтось загине із людей, які були зі мною на цій площі, бо ми були тут. Це Київ, це 300 чимсь кілометрів, не думала. І тут ми приходимо і говорять, що так і так загинув Вітя Чміленко. Коли приїхали сюди в місто, ми вже навіть не питали у влади, можна, не можна. Нам тоді ніхто цього не міг заборонити, зустріти нашого товариша, попрощатися з ним на головній площі міста і віддати йому останні почесті. Народу тоді зібралося, ну, я не знаю, скільки тисяч, але дуже багато було. І потім поховали Вітю. Він став як нашим таким, знаєте, ну, символом
нашого Майдану. Ось наш Вітя Чміленко, який загинув в Києві серед тих хлопців, які з дерев'яними щитами йшли проти тих автоматів, проти тих набоїв. Коли була перемога, чи ви думали, можливо, якісь думки були, що це не останній бій? Перемога Майдану? Так. Думала. Думала чому? Тому що от присутність того російського беркута вже наштовхувала на думку, що якщо вони так легко зараз можуть попасти в нашу країну, приїхати, прилетіти і розстрілювати наших людей на нашій території, тобто вони з тої своєї імперської дебільної позиції завжди вважали нас холопами і взагалі, що це їхня земля. Те, що вони зараз доводять. І от тоді, коли я дізналась, що там були росіяни, а про це говорили наші хлопці майданівські, я тоді зрозуміла, що щось буде. Майдан фактично, ну це була подія, я зараз так думаю, світового масштабу. Чому? Тому що ті події змінили всю подальшу історію. Через 9 років після початку Революції Гідності активісти Євромайдан роз'їхались світом. Тепер вони – волонтери, держслужбовці та славетні воїни. Попри різні долі, герої нашого матеріалу одностайні в тому, що як і у 2013 році, сьогодні ми виборюємо вільне майбутнє для України. І обов'язково втілимо цю мету і переможемо.